друзі, хочемо показати класну практичну відрівку для хлопчика від бренду Carter's. Мам, класний принт-машинка, моя яскраво та круто виглядає. А також зверху у нас логостійкий та відка на продуктивний матеріал. Ця відрівочка чудово підходить для весни та осені. На ручках немає ніяких манжетиків. І ось так куртка виглядає ззаду. Вона зручно розчіпається на замок захистом шиї від прищіпань. Всередині у нас лінійка, плюсова підкладочка, а на ручках гладкий поліестер. Додатково ніякого утеплення не маємо, тому, як я вже казала, куртка є достатньо легка і підійде для більш теплого періоду року. Ось такий капюшончик з плісом, капюшон не відщіпається. Класно підійде для ваших щоденних прогулянок. Курточку можна придбати на нашому сайті ilovemami.ua. І перед покупкою не забудьте заглянути у таблицю реальних замірів, щоб чудово обрати розмір. А ми вам бажаємо вдалого шопінгу!